Чуєш, у нас тут веселуха. На кадрах військові будні загиблого воїна Сергія Івка. Тут він усміхнений та з бойовим настроєм. На загадку про нього тепер не лише це, а й меморіальна дошка. Її відкрили на фасаді Полтавської 37-ї школи, де навчався захисник. У руках сина загиблого військового Сергія Івка, 11-річного Костя, посмертна нагорода батька за вірність народу України першого ступеня. Хлопець згадує, як проводив час із ним. У дворі грали у футбол. Та каталися на мотоциклі. Він мені допомагав, коли мене ображали там старші хлопці. Коли мені мама казала, їж менше солодкого, то він наоборот мені казав, їж більше його. Зі своїм чоловіком Сергієм Івком була знайома 16-річного віку, згадує його дружина Таміла. Понад 20 років провели пліч-опліч, додає вона. Все, що ми досягли разом. Чуйний завжди перший, йшов на допомогу. Любили його всі, від малого до старого. Діти обожнювали. Люди похилого віку завжди з ним любили спілкуватися, бо він міг спілкуватися на будь-яку тему. Він був не тільки однокласником, а й справжнім другом, говорить про полеглого бійця його однокласниця Олена Біліченко. І навіть разом з Сергієм в 10-11 класі ходили до тренажерної зали. Мені здається, що на той момент саме його така самодисципліна, яка завжди була в ньому присутня, і змотивувала мене в свій час не покинути цю справу, а продовжувати далі, що я роблю і на сьогоднішній день. Спокійний, проте харизматичний. Він брав участь у всіх заходах школи, пригадує однокласниця Сергія Івка Марина Фісун. Він завжди був за правду, за справедливість, але в той же час ми могли спокійно втекти, або він міг нас відпросити з уроків. І ми брали гітару, він відмінно співав і йшли відпочивати до річки. Війна застала Сергія Євка у місті Генічеськ. Там чоловік працював. 3 місяці він знаходився в окупації, а після повернення твердо вирішив – візьме зброю до рук. Відмовити його не міг ніхто, згадують близькі. Сергія, я знав все своє свідоме життя. Я можу з впевненістю сказати, що це добра, чуйна, світла людина. Його харизма не залишала байдужим жодну людину, яка б його знала. У листопаді 2023 року під обстрілами дронів Сергій Івко мав другий день народження. 10 лютого 2024 року під час виходу із завдання ворожої авіації військового було поранено. Його двічі реанімували по дорозі в Дніпро. Після 3 діб в лікарні 14 лютого 2024 року серце Сергія зупинилося.